Тетяна Гервасієва, бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого твори Джейн Остін. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Завжди рада бачити із новою добіркою книжок. Сьогодні у нас така зимова, передріздвяна, передноворічна. Тому не буду довго відтягувати. Давайте розказувати, що нам читати. З превеликим задоволенням. Також рада вас бачити цього зимового ранку. Що ж, читання в нас сьогодні, скажімо так, зимове, але ж ми знаємо, що читати час і взимку, і влітку, і восени, і навесні. Завжди. Час читати завжди. І починаємо ми з вами, як завжди, з наймолодших. Це вже наша з вами, знаєте, така класна традиція. Угу. Починаємо з наймолодших. Їм я пропоную мишкових мишей. Так, угу. Будь ласка, я розповідаю, ви показуєте. Так. І так, українська письменниця Галина Вдовиченко. Якось раніше ми з вами вже радили читати її книжку про котів «36,6 котів». Сьогодні пам'ятаємо. Радимо читати про мишей. Ну, я думаю, що всі зрозуміють, чому мишки, тому що рік, який скоро прийдешній рік, це буде рік, здається, сталевої криси. Ну, щось пов'язане щось з мишками, з крисами. Ну, ось такі ілюстрації класні. Чудові ілюстрації, чудова історія про мишок, різних мишок. Тут є і мишка іграшкова, тут є і мишка лабораторна, і звичайна проста сіра мишка, і мишка польова, і кажан, і мишка комп'ютерна, і хлопчик, якого також звати Мишко. І всі на яку мишку я потрапила круту, це, ви знаєте. Це дуже харизматичний герой, це якраз Пацючок, тут також є Пацючок, і бачите, він гітарист. Угу. І всі ці мишки, вони об'єднані разом з хлопчиком, з яким вони тут спілкуються і дружать, об'єднані любов'ю до музики. Вони створили рок-гурт. У них буде концерт і буде багато різних пригод. Ось, будь ласка, про різних мишок, про мишкових мишей, про хлопчика-мишка читайте ці чудові історії Галини Вдовиченко. Прекрасний варіант для читання з дітками. До речі, сама письменниця вона сказала, я навіть не можу сказати, для кого конкретно, для яких діток ця книжка. Чи то середній шкільний вік, чи то молодший шкільний вік, чи то зовсім крихітні малюки, які ще не читають. Я вважаю, що для всіх підходить. Угу. І дорослим буде цікаво, а малечі так взагалі просто маст-рід. Мені здається, дорослим завжди вже цікаво поринути у дитячу літературу, бо забуваєш інколи так серед своїх проблем, а тут занурюєшся в якусь казку, якийсь інший світ, і хоч трошки відволікаєшся, тому читаємо мишкових мишей обов'язково у рік криси, який до нас іде. Далі. Обов'язково. Наступна книжка, я хочу, щоб ви її взяли, також подивилися, потрогали, тому що це така особлива магія брати до руки нову книжку. Це новинка нашої бібліотеки, обласної бібліотеки для юнацтва, книга 2019 року. Анастасія Нікуліна, молода львівська письменниця, але вже досить відома. Анастасія пише молодіжні романи. Раніше в неї були такі романи гостро-соціальні вона писала, і вона їм дає дуже цікаві жанрові, скажімо, дуже цікаві жанри. То у неї роман «Виклик», то у неї роман «Буря», а це роман «Чар». Така, знаєте, такий жанр, який одразу от заворожує, мені здається, це українське фентезі. Українське фентезі, тут боги і люди, смертні і безсмертні. Тут віковічні закони, які хтось наважиться порушити. Чи наважиться, чи порушить. Що призведе до порушення законів. І, звичайно, прекрасна, чудова любовна лінія. Ну, звичайно, подивитися на обкладинку стає зрозуміло, що тут, звичайно, про кохання. Ми бачимо людську дівчину і хлопець. Він не людина. А хто він? Дізнаєтеся з цієї книжки. І назва «Завірюха», вона досить така начебто нам зрозуміло, що мова йде про погоду. Але мова йде не тільки про погоду. Насправді «Завірюха» – це рід напівлюдей, навіть не богів, якісь такі цікаві створінням.
І ось оцей хлопець, який на обкладинці, він син голови роду Звірюх. І що вийде з цього кохання? Чи має воно право на життя і чи буде воно щасливим? Будь ласка, читайте Анастасія Нікуліна. Вона так закручує сюжет, вона любить такі несподівані кінцівки, що я думаю, всі, хто люблять фентезі, всі, хто люблять читати про кохання, будуть не розчаровані. І ті, хто любить так щось неочікуване, знаєте, що от наче собі продумав вже один кінець, так, а тут зовсім інший, тому можна взяти ось це видання, почитати. Я, до речі, також вже зацікавилась, такі питання кульмінаційні, що ж там буде, мені вже цікаво дізнатися, який там результат, чи буде в них кохання, чи ні. Ну, можливо, почитаю. Наступне. Наступне видання – це Елізабет Гаскел. І її один із найвідоміших романів, який називається «Кренфорд». Ну що ж, нагадаю всім і вам, Таню, що Елізабет Гаскел входить до блискучої плеяди англійських класичних романістів. Це близька подруга добре відомої нам Шарлотти Бронте. Вона згодом і написала біографію Шарлотти Бронте, кажуть, що дуже цікава і правдива, тому що вони були подругами і сучасницями. Ось, «Кренфорд» – це зовсім інша книга в порівнянні, наприклад, з «Завірюхою». Це книга, яка така, знаєте, заколисуюча, дуже атмосферна, дуже добра і спокійна. В ній йдеться про маленьке містечко, англійська така місцинка, глушина, так називають її «Зелена Англія». Маленьке містечко, в якому чомусь, яке називається Кренфорд, нічим не примічательний городок, єдинственна його особливість в тому, що в ньому не приживаються мужчини. Так, живуть там в основному одні жінки, чи то вдови, чи то старі діви, чи то просто, скажімо, молоді дівчата, які ще не вийшли заміж. І ось як живуть ці жінки. Ось як такий вони... чоловік вирішив заїхати, так? Ось. Він заїде, так, він там з'явиться. І до чого призведе появи цього чоловіка, дуже цікаво прочитати. Елізабет Гаскел, вона взагалі, у неї прекрасна, чудова мова. Це буде справжня насолода для тих, хто хоче прийти. Знаєте, після виру нашого сучасного життя, після складного робочого дня, такого митушливого, відкрити Гаскел, взяти, заварити собі чай, бажано чай, це англійська література, ось, і просто відключитися від цього, повністю поринути в світ англійської глибинки, в такий, знаєте, манірно-аристократичний, де кожен крок прописаний, де чітко треба знати, коли йти в гості і що візит має тривати не більше 15 хвилин. І жінки, світ жінок, світ їхньої дружби, можливо, десь якісь там пліточки, можна, все як має бути. Але ж ці жінки, вони такі виховані, вони аристократки, і вони завжди готові прийти одна одній на допомогу. Звичайно, там буде трішечки кохання, все як має бути. Тому класичний англійський роман для зимового вечора, щоб просто відключитися і поринути в чудову, таку заворожуючу атмосферу маленького англійського містечка. Це круто. Ну, англійська культура завжди цікавить, тому що в них це все якось по-іншому. Тому я думаю, якщо буде якийсь холодний вечір зимовий, ви знаєте, із чим його провести, з якою книжкою, просто закутатися у пледик, заварити собі смачний чай за всіма традиціями і читати. І до того ж, книжка невеличка, я думаю, за один вечір її просто з легкістю... За декілька вечорів. Так, за декілька вечорів. Ось вам і читайте, порада. Так, ну наступну ми знаємо. Наступне видання у нас в редакції вже ми по черзі записуємось, хто її буде читати в той чи інший день. Отже, у нас «Смак Буни». І так, «Смак Буни» Інна Моєсєєва. Добре відома вам, добре відома вже і мені, тому що ця книжка презентувалася саме в нашій бібліотеці. Вперше вона вийшла на широкий загал читацький 28 листопада. Цю книжку треба читати. Якщо Гаскел, Елізабет Гаскел, ми читаємо з чашечкою чаю, тут, звичайно, філіжанка кави. Тому що ця книга про пристрасть, подорожі, каву і справжнє щастя. Ну, скажімо так, не хочеться багато говорити, тому що письменниця, авторка Інна, приходила до вас, багато розповідали. Я думаю, хто зацікавиться, обов'язково знайде ці записи в Ютубі. Можна почитати і на сайті нашої бібліотеки. Взагалі багато різних інтерв'ю. Інна розповідала про цю книгу багато. Я єдине, що скажу глядачам і взагалі вам, і сама собі, раджу її для прочитання. Тому що
Інна, коли розповідала про неї, вона сказала, що це книга про смак життя. А не про смак Бунни, зрозуміло, так? Бунна, всі запитують, що таке Бунна, хто такий Бунна, чи хто. Я також іще поки що не знаю, дізнаюся, коли прочитаю, але мені так сподобалось, коли Інна сказала, що це книга про смак життя. І так хочете дізнатися, який ж все-таки має бути цей смак. Так, хто хоче також дізнатися ще раз, в чому ж секрет назви смак Бунни, що таке Бунна, або хто це, обов'язково беріть для прочитання. Також, ось бачите, невеличкий такий формат, невеличкий обсяг, я думаю, повністю можна прочитати за один вечір, а потім ще й перечитувати, так? Ну, а тепер видання таке більше, побільше, я б сказала, так, я важче його взяти серед усіх інших. Історія Starbucks. Історія Starbucks. Так, згодна з вами, подивіться, товстенька, така грубенька книжечка. Нормальна історія. Нормальна історія. Історія, я Говард Шульц, засновник, співзасновник, так, голова ради директорів, він без прикрас розказав всю правду матку. Як виникла ідея створення Starbucks, як він зробив так, що Starbucks став символом, став просто міжнародним брендом, да, став символом Нью-Йорка поряд з жовтими таксі і там ще якимось визначними, скажімо, статуї свободи. От, Starbucks, кожному скажеш і всі знають, так, це кава, так? Україна нещодавно чекала, здається, в 18-му році ми чекали, що Starbucks прийде і на наш ринок також. Але, на жаль, вони сказали, що нам поки що це не цікаво. І ось хто хоче розвивати, наприклад, створити власний бізнес, брендовий, такий класний, хто хоче, можливо, вдосконалити свій бізнес, хто просто обожнює каву, я раджу читати історію Starbucks. Якщо ви мені дозволите на хвилинку взяти цю книжку, так, я хочу звичайно просто зачитати, я залишила спеціальну закладочку, просто зачитати коротеньку таку цитатку. Мені так сподобалося, і я вважаю, що от основна суть саме в цих словах. Я досі пам'ятаю, як ми створювали Starbucks. Ми вірили в силу ароматної кави і душевних стосунків. Ми вірили, що каву варто оспівувати, а стосунки налагоджувати. Вірили, що зможемо це зробити. І вони зробили. Так що мені здається, для тих, хто любить ставити собі якісь цілі, їх досягати, будь ласка, must read історія Starbucks. Ну круто. Те, що я зранку казала, якщо у вас є якась ідея, ви ще боїтеся її втілювати, ця книга вам допоможе все ж знайти ті кроки, які вам допоможуть для того, щоб втілити свою ідею і щоб це стало дійсно таким визначним міжнародним також брендом. Я вам дякую, дякую за такі видання. Я думаю, вони точно будуть цікаві усім, від малих до найдоросліших, я не знаю, хтось такий вже. Тож читайте, розвивайтеся, і до того ж, зимові вечори, на жаль, доводиться проводити лише так, тому що на вулиці холодно десь ходити. Чому на жаль? На щастя? На щастя, звісно, на щастя лише так, або якусь кав'ярню, або вдома у затишку зачитати, це дуже круто. Тетяна Гривасьєва, бібліотекарка, сьогодні була у нас в гостях.